И вот такие парасольки. Рядовка, да? Це рядовка фіолетова? Да. Фіолетова рядовка. І є на дні корзини ще білий гриб. Це смажені гриби говорушки. Дуже цікаво називаються. Такі, кажу вам, біленькі, чистенькі, смачні, смак похожий на опеньки. І разом з тим похожий на печериці. Ми їх підсмажили на олійці з цибулькою. Смачні. І головне збирати їх швидко і чистити також дуже швидко. А маленькі – чудово.